На центральній вулиці Виноградова стоїть авто, знищене внаслідок російського обстрілу. Його привезли волонтери з метою зібрати бійцям на нові автомобілі. Цей автомобіль ми доставили із запорізького напрямку, який постраждав внаслідок влучання FPV-дрона. Також він був обстріляний і стрілковою зброєю. Це бійців 128-ї бригади, одного з підрозділу. Будучи на сході, ми побачили, що автомобіль в них стоїть в такому виді. Ми вирішили, що ми його привеземо додому для того, щоб нагадати і показати, що війна не закінчилась, можливо, привернути увагу. Місцевим жителям за доволі короткий період часу вдалося зібрати необхідну суму. На протязі тижня часу нам вдалося нашою громадою і всім небайдужим зібрати на нову автівку для цих же бійців. І вже найближчий час ми доставимо цей новий автомобіль, придбаємо, полагодимо, відремонтуємо, приведемо його у відповідність і доставимо новий автомобіль. Привернути увагу громади і всіх мешканців ми вирішили, тому що кожній людині притаманно звикати до подій, які відбуваються, так і ми звикаємо, що у нас війна. Але це не можна робити, не можна до того звикати, не можна забувати про те, тому що автівка – це є розхідний матеріал. Інколи вони служать дуже мало часу. Михайло Роман зазначає, з плином часу кількість донатів зменшується. Тож, аби люди не втрачали мотивації, вирішили зробити експозицію військової техніки. Це вже, говоримо, 10-й рік і 2-й рік повномасштабної війни. Тому люди і фінансово змучені, але продовжують допомагати, продовжують всіляко підтримувати. Але важко, дійсно важко стало і збори якісь проводити, важко, всім важко. Небайдужі жителі сусідніх сіл та селищ вже мають на меті організувати таку експозицію і у своїх населених пунктах. До нас звернулися вже з населених пунктів інших, що також хотіли би встановити даний автомобіль в селах нашої громади. Ми віддамо, щоб ви його поставили. На одну автівку ми вже зібрали кошти. Якщо вийде зібрати на другу, це було чудесно. Тому що, кажу, автівок багато не буває. Якщо буде дві, тоді це взагалі буде дуже і нам приємно, і військовим, яким ми доставимо ці автомобілі. До акції допомоги захисникам може долучитися кожен. Для збору коштів волонтери зробили спеціальну скриньку. Адже разом ми сильні.